Так зараз виглядає актова зала Хмельницького центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик». Працівники закладу розгрібають наслідки пожежі. З 9-ї години працюємо. Приїхали, що тут було? Бо ми вже бачимо, ви трохи... Що тут було? Страхи Господні були. Все весело, все темне, чорне. Ну страшно. Порівняно з тим, який був гарний актовий зал, який він став, то не знаю. Страшно. Стояли столи, стільчики, де діти виконували домашні завдання, стояли шкафи для книжок, підручників. Тобто, з другої сторони, тут були такі, можна сказати, зелені вазони, то все це погоріло. Займання у Хмельницькому реабілітаційному центрі розпочалося вчора після 21-ї. У цей час 38 вихованців закладу – це діти від 3 до 17 років – вкладали спати у сусідній кімнаті, каже методистка Ольга Коцемир. Запах диму почули саме вихователі. Підняли всіх дітей, старші дітки допомогли взяти молодших діток, і всіх дітей перевели в медичне приміщення, в медичний блок, через вулицю перевели в інше приміщення. Тобто діти, коли звідси виводили, то ще ні вогню, тут нічого такого не було зовсім. Запевняє, працівники одразу викликали пожежних. Доки частина рятувальників гасили вогонь, інші перевозили дітей у дитячий будинок, що на Львівському шосе. Вони разом із вихователями і досі там. Коли діти зможуть повернутися у Подолянчик, працівники закладу не знають. Бо корпус, де горіло, потребує капітального ремонту. А іншого приміщення, де б могли поміститися усі дітки, у центрі немає. Причини займання наразі з'ясовують пожежники. Серед причин, що розглядаються на сьогоднішній день, це коротке замкнення електромережі, працює на місці наша лабораторія, яка дасть протягом 10 днів остаточний висновок. Адміністрація реабілітаційного центру вже підраховує завдані пожежею збитки. Кажуть, гроші на капітальний ремонт приміщення проситимуть у держави. Надія Драганчук, Сергій Захаров для інформаційного випуску.